В Україні змінили умови проходження військової служби до чого готуватися, Верховна Рада запровадила зміни, які стосуватимуться термінів проходження служби для деяких українців. Верховна Рада внесла зміни щодо виконання військового обов'язку та проходження служби. Законопроєкт номер 8169 підтримали 262 народних депутатів. Як зміниться військова служба для українців? Документ пропонує встановити обов'язковий випробувальний термін на строк до шістьох місяців для громадян, які вперше прийняті на військову службу за контрактом. Військовослужбовці, які успішно пройшли випробування, продовжують проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України або інших військових формуваннях, пояснив нардеп. В Україні можуть скасувати військову службу. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що таке нововведення справді може бути запроваджене. Однак при цьому кожна молода людина з 18 років буде проходити спеціальні курси військової підготовки. Міністр переконаний, що культура військової професії має стати трендом, наприклад, як зараз в Ізраїлі. Можливо, строкова служба нам більше не потрібна, але кожна молода людина 18 років починає проходити спеціальні курси підготовки, медицина, стрільба, окопи, злагодження. Далі навчається на кого хоче, але раз на рік проходить місячні курси за спеціалізацією. Хочеш бути кулеметником, розвивайся як кулеметник. Хочеш бути оператором дронів, давай, пояснив міністр. Резніков заявив, що усі українці мають вміти вправно користуватися вогнепальною зброєю. За його словами, після того, як завершиться необхідна реформа, у населення з'явиться більше вогнепальної зброї. При цьому таку зброю можна буде тримати в себе вдома після проходження перевірок у психіатра, нарколога та правоохоронних органах. Міністр переконаний, коли ворог буде знати, що кожен повнолітній українець може дістати з-під ліжка автомат і чинити опір, він 10 разів подумає чи нападати на Україну.